якщо у вас є певні проблеми, якщо у вас є якісь травми, вони вам дуже не подобаються, можливо, але все одно якось не звикли їх вирішувати. Якщо ви будете просто тікати від цих проблем, якщо ви будете закривати на них очі, якщо ви будете намагатися підлаштувати своє життя так, щоб співіснувати просто поряд із цими проблемами, але жодним чином на них не впливати, то ці проблеми не тільки не вирішаться, вони ще вас дуже нуть, вони ще приступнуть дуже сильно зверху. І тому єдиний шлях, про це казали в давніх вченнях, про це кажуть психологи, психологи так і працюють, вони йдуть навпаки, вони починають знімати оці шари, вони починають разом з людиною заглиблюватися у цю травму, у цю проблему, то намагатися дійти до суті цієї проблеми, як би це не було важко, як би це не було боляче. І про це казали, наприклад, алхіміки. Тому що алхімія у тому вигляді, ну, ми уявляємо собі це просто там процес якихось хімічних дослідів, але окрім того, що найважливіше, набагато важливіше, алхімія передбачала певний процес цього перетворення особистості алхіміка. І алхімія казала про те ж саме, що для того, щоб досягти цієї якоїсь верхньої точки розвитку, ну, максимально можливо, для того, щоб дійти до світла, яке там десь в кінці цього тунелю є, єдиний шлях дійти – це просто зайти у темряву, тобто розвернутися обличчям до цієї травми, до цієї проблеми, до цього зла, зайти в цю темряву, заглибитися туди якомога далі, наскільки це взагалі буде можливо, поглянути цій темряві у вічі. І лише тоді, коли людина дійде до крайньої межі фактично, як це доводиться зробити головному герою, коли вона дійде практично до межі своїх можливостей, коли вона, як це часто потрібно, вона щось дуже важливо принесе у жертву якусь дуже важливу частину себе, лише після того з цієї найглибшої і найцупкішої темряви починає народжуватися оце світло свідомості, щастя, розуміння, до якого ми всі прагнемо. Чого я можу побажати усім вам. Дякую.